У Сполучених Штатах почали вирощувати штучне м'ясо. Технологи виокремлюють м'ясні волокна з клітин м'язової тканини худоби. Потім їх пресують та вирощують у біореакторі до штучного м'яса. Винахідники вважають, що нова технологія гуманніша за вбивство тварин. Крім того, цей продукт можуть вживати і ті, хто відмовився від м'яса з етичних причин. Винахід також допомагає зменшити дефіцит продукції на світових ринках.